Вітаю на каналі. Сьогодні у нас в гостях справжній німецький танк, який відмовляється помирати. Маєш $3000 і рука тягнеться купити Ланос? Зупинись. Танк? Серйозно? Це ж 30-річна бочка, яку давно час здати на метал. Чи взяти старе Ауді і жити на СТО разом з механіками? Не поспішай. Audi 80 ще переживе твій новий смартфон. Поїхали розбиратися. Ні, я просто не вірю. Ти серйозно? Після всього, що ми бачили, ти досі вважаєш, що це гарна ідея? Я не просто вважаю, я знайшов ідеальний варіант. Вона неймовірна. Audi 80 в народі бочка. Легенда. І всього $3000. Це ж мрія. Мрія. Це 35-річний автомобіль. Ти жартуєш? За ті самі гроші, буквально за ті самі, можна взяти Deo Lanos, який буде на 15 років новішим. Ой, тільки не треба про Ланос. Ну що ти порівнюєш? Audi. Це душа, це якість. Душа добре. Давай поговоримо про твою якість. Що ти маєш на увазі? Ну дивись, найперше і найголовніше – кузов. Він повністю оцинкований. Повністю. Йому нічого не буде, він вічний. Ага. Я бачу фотографії. 35-річна Audi стоїть без єдиної плями ржи, а поруч Ланос, якому 10 років, і в нього вже пороги світяться. Це ж, небо і земля. Добре, кузов вічний, я згодна. А все, що під ним – усі гумки, ущільнювачі, патрубки, проводка – їм теж 35 років. Вони вже просто в пил перетворилися. Це дрібниці, це все можна замінити. Але ти не розумієш головного – це відчуття. От ти зачиняєш двері Так. і чуєш цей звук. Такий важкий, солідний, глухий стук. Це звук справжньої німецької сталі. А в Ланос що? Клац, наче консервну бляшанку закрила. Знаєш, цей твій солідний стук нічого не вартий, якщо дверні завіси просіли від часу і їх треба регулювати цілий день. Я читала про це. Це поодинокі випадки. Загалом, коли ти в салоні Audi, ти почуваєшся, босом. А в Ланос – кур'єром. Це ж про статус. Про статус? Давай краще про реальний стан. От у всіх оголошеннях пишуть пробіг 200-250 тисяч кілометрів. Звучить правдоподібно, правда? Ну так, для її віку це нормально. А тепер найцікавіше. Ти знаєш про одометри в цих Audi? Що з ними не так? А те, що там є така маленька пластикова шестерня. І вона, як пишуть у всіх технічних довідниках, гарантовано ламається. Ну, може, не у всіх? У всіх. Практично у всіх. Після 150-200 тисяч. Лічильник просто зупиняється. Розумієш? І що це означає? Це означає, що реальний пробіг ніхто не знає. До цифри на панелі можна сміливо додавати 300, а то й 500 тисяч кілометрів. І ось тобі вже не капсула часу, а машина, яка проїхала, може, 700 тисяч. Ну, навіть якщо так, це ж німецька інженерія. Вона розрахована на такі пробіги? О, про інженерію – це моя улюблена тема. Звісно. От візьмемо Quattro. Легендарна система повного приводу Торсен. Ця машина взимку на наших дорогах – це просто танк. Ага. Вона виїде з будь-якого замету, коли твій Ланос буде безпорадно крутити колесами. Це ж безпека. Безпека, яка коштує грошей. Ти дивився ціле на ремонт задньої підвіски для Quattro? Вона складніша, так? $1000. І де твоя економія? Але воно того варте. Або от ще система ProConten. Ти чула про таку? Щось таке так. Механічна альтернатива подушкам безпеки. Саме так. Це шедевр. При лобовому зіткненні двигун зміщується, натягує троси і кермо втягується в панель. Геніально. Це інженерна думка в чистому вигляді. Дуже цікаво з історичної точки зору. Але Ланос, який на 15 років новіший, вже має звичайну, нормальну водійську подушку безпеки, яка, підозрюю, спрацює трохи надійніше, ніж 35-річні троси. Можливо. Гаразд. Це все світла сторона твоєї хваленої інженерії. А тепер давай про темну. Ти знаєш, що таке Кейджатронік? Так. Це система впорскування. Це не просто система. Це жах на ім'я Кейджатронік. Механічний впорск. Неймовірно складний і примхливий. Він точний? Він точний, поки працює. А знаєш, що кажуть майстри на СТО, коли чують це слово? Вони кажуть, що в них усе розписано на 2 роки вперед. Тобто ніхто не хоче і не вміє його ремонтувати. Немає ні знань, ні інструментів. І якщо він ламається, все, твоя легенда перетворюється на нерухомість. На дуже красивий оцинкований пам'ятник.
Ну, це треба просто знайти хорошого майстра. Знайди. А я тобі поки розкажу ще одну історію про заміну радіатора пічки. Що там? Сама деталь коштує $20. Копійки. Правда? Так, звісно. Але щоб її замінити, знаєш, що треба зробити? Ну, певно, зняти щось під капотом. Треба розібрати весь передню панель. Торпедо, кермо, прилади, консоль, всі повітроводи. 2 дні роботи. 2 дні пекла, щоб замінити деталь за $20. Оце і є твоя німецька інженерія. Слухай, ну це вже перебільшення. Не все так погано. А як? Давай підійдемо до фіналу. Вартість володіння. Ти кажеш, це інвестиція в емоції, підтримка легенди. Так, це ж хобі. Це для душі. Я бачила один блог. Власник вів детальний облік. Купив машину за 3000 за перший рік на ремонти, не на тюнинг, а просто щоб вона їздила. Він витратив ще 2500. Ну, Майже вартість самої машини. І це він ще назвав вдалим роком. добре, а що, Ланос? Цей побутовий прилад на колесах. От, у цьому і вся його сила. Запчастини на Ланос можна купити, як хтось влучно пожартував, на касі в супермаркеті. Хах, це смішно. Це правда. Вони є скрізь і коштують копійки. Будь-яка поломка – це не катастрофа, а дрібна неприємність. Його відремонтують в будь-якому гаражі. Швидко і дешево. І ніякого задоволення. Головна функція автомобіля яка? Перевозити тебе з точки А в точку Б. І Ланос цю функцію виконує. Надійно і дешево. А твоя Audi Ауді дарує емоції по дорозі з А в Б, якщо вона взагалі доїде до Б. Один хлопець, що мав обидві машини, написав ідеальну фразу. «Коли я їздив на Ланос, я думав, куди я їду. Коли я пересів на стару Ауді, я почав думати, чи доїду я». Це просто, поетично, але не зовсім правда. Це вся суть. Отже, до чого ми прийшли? Audi 80 – це вибір серцем. Для людини, якій подобається сам процес. Шукати запчастини, доглядати, зберігати легенду. Це, по суті, дороге хобі. І це прекрасно. Не все в житті вимірюється грошима. А Ланос – це вибір розумом, з калькулятором. Це просто інструмент. Тому вибір не між двома машинами, а між хобі та практичністю. А обслуговування легенд, як ми з'ясували, завжди коштує дорого. Але воно дає те, що не купиш за гроші. Відчуття, історію. І це, мабуть, залишає нас з фінальним питанням не тільки про машини, загалом. Наскільки сильно ми дозволяємо гарній історії, легенді, впливати на наші рішення? Особливо, коли факти, пробіг, вартість ремонту кричать про інше. І де та межа, за якою пристрасть до старої, красивої техніки перетворюється на щось, на ірраціональне рішення, яке просто шкодить твоєму гаманцю? Кожен, мабуть, сам для себе має це вирішити.